Вуличні душі у Луцьку таки будуть, щоправда, коли, поки невідомо. За словами керівника департаменту житлово-комунального господарства Юрія Крася, їх буде 6 у різних районах міста. Зараз якби ведеться робота з вибраними місця підключення, де можливо підключитися до мережі водопостачання. Зараз КП «Водоканал» поробить врізки. Ну, поки що не готовий говорити за ціну, тому що різні виробники по-різному пропонують. Ми зараз відбір цінової пропозиції. Лучани та гості міста такою ініціативою задоволені. Кажуть, що вже бачили такі у столиці та за кордоном. Це хороша така ініціатива чи ні? Для молоді, я думаю, так. Так як молодь любить обливання, у них є дуже багато свят обливань, і вони задоволенням будуть. Я думаю, що це варто уваги, особливо для молоді, для дітей, для підлітків, оскільки зараз спекотна погода, я думаю, що це буде щось таке новеньке і цікаве для Луцька. Я думаю, це дуже хороша ідея для спортсменів. А чому для спортсменів саме? Тому що чоловік біжить-біжить, і одразу поблився, і хорошо, і побіжав далі. Прохлада. Ініціював встановлення водяних завіс один із депутатів Луцькради. Побачив їх у Польщі під час робочої поїздки. Згідно його пропозиції, у місті їх мали встановити 20. І далі почав писати депутатські запити, навіть добився того, що створили комісію з представниками житлово-комунального департаменту житлово-комунального господарства, комунального підприємства «Луцькводоканал». Я був присутній як ініціатор, як депутат міської ради. За словами Миколи Яручика, один такий механізм коштує до 15 тисяч гривень.